всюди розливав. Все на дорогу, а тепер усе туди на город. Заливає будинки і автошляхи. На Закарпатті почалася потужна повінь через відлигу. В ніч на 19 січня на півдні Закарпатської області рівень води у річках піднявся аж на 6 метрів, розповіли синоптики. Жителі Закарпаття почали потерпати від потоків, які заливають будинки, городи та автошляхи. Про деталі ситуації розповіли на місцевому інформаційному порталі «Закарпаття-24». Журналісти опублікували відео, знятими на дорогах регіону. Станом на сьогодні відомо, що було підтоплено 5 підвальних приміщень, 11 подвір'їв та 330 сільськогосподарських угідь. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій Закарпатської області. Рятувальники відкачують воду з будинків, дитячого садка та інших об'єктів у різних населених пунктах, таких як Ужгород, Перечин, Рахів, Сойми на Хущині та селище Дубове Тячівського району. Нині продовжують залишатися затопленими 250 гектарів сільськогосподарських угідь на Хущині та 80 гектарів у Берегівському районі. Через підтоплення у Хуському районі перекрили рух на автодорозі між населеними пунктами Вільхівка та Гребля. Також на дорозі між селами Великі Ком'яті та Заріччя відбувся перелив води через проїжджу частину, але рух наразі не перекрито. Крім того, ситуація ускладнюється в місті Боржава. Там прогнозується вихід води на заплаву, підтоплення присадибних ділянок у кількох селах. У сільгоспугіддях низки сіл також очікується підтоплення. Рятувальники вживають заходів у передбаченні можливих проблем на дорогах. Водночас синоптики прогнозують, що опади на Закарпатті, як і на всій території нашої держави, не припиняться. Буде сніг із дощем при температурі від мінус 2 до 2 градусів тепла. Зазначимо, попередня надзвичайна ситуація на Закарпатті сталася на початку грудня 2023 року. Тоді сталося підтоплення 440 гектарів угідь внаслідок великої кількості опадів. Під час перетину кордону України з Польщею затримано голову інвестиційної компанії Concord Capital Ігоря Мазепу. Можливо, він вже мріяв про тепле джакузі у варшавському готелі, але опинився під об'єктивами слідчих. Проводжу затримання особи за підозрою вчинені злочини. Пропуск у Шевіні, ми зараз перебуваємо. Подав документи для проходження паспортного контролю. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Працівники Державного бюро розслідувань стверджують, що 48-річний Мазепа сколотив ОПГ з 20 осіб, яке діяло за старою як світ схемою. Через корупційні зв'язки у держорганах ділки переводили у Київській області землю під сільгосппризначення, а потім різали цю землю на ділянки та записували на підставних осіб. Цими особами, як правило, виступали студенти столичних навчальних закладів, які опинилися у складному матеріальному становищі. Студенти брали гроші і підписували два пакети документів. Першим вони отримували ділянку у власність, другим відразу продавали її за символічну плату представникам відомих на Київщині забудовників елітної нерухомості. Схема працювала 2 роки, і за її допомогою у ласі шмати під елітно-котежну забудову перетворили 7 гектарів, які віднесені до земель водного фонду та розташовані на гідроспорудах стратегічної Київської гідроелектростанції. Вочевидь, тут повинні були вирости котеджі з видом на Київське море. У ДБР вважають, що учасникам злочинної схеми загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Повідомлені, да, що ви затримані по 208 статті КПК України, вірно? Я повідомлений, що затримані. Компанія Concord Capital є лідером на ринку інвестицій і за 18 років своєї роботи залучила до українського ринку більше 4 мільярдів доларів. Мазепа був взірцем бізнесмена-інвестора. Якщо він так заробляв гроші, можливо, це не єдина схема, і скоро ми дізнаємося ще про щось цікаве. Тримаємо вас у курсі подій. Боротьба на усіх фронтах. Українські хакери добряче потрусили Міністерство оборони країни-агресорки. Хакери угрупування BlackJack, які ймовірно пов'язані зі Службою безпеки України, зламали одне з російських державних підприємств, що будує військові об'єкти
на всій території Російської Федерації. Йдеться про федеральне государственне унітарне підприємство «Главное воєнне строїтельне управління» по спеціальним об'єктам. Це робота вищого качества і вищої проби. Це так точно. За попередньою інформацією, внаслідок атаки було отримано 1,2 терабайти конфіденційної інформації. Хакери викрили технічну документацію на 500 об'єктів Міністерства оборони окупантів, тобто критично важливу інформацію про російські військові об'єкти, які вже завершені або перебувають на етапі будівництва чи реконструкції, або заплановані до зведення, і передали для сил безпеки та оборони України. Також хакери знесли 7 серверів і зашифрували понад 150 комп'ютерів співробітників Росії, фактично залишивши управління без даних і резервних копій інформації, що на певний час паралізує будівництво нових об'єктів. Ну, будувати, напевно, що тепер їм доведеться по пам'яті. Нагадаю, що зовсім недавно українські хакери зламали московського провайдера, залишивши частину жителів Москви без інтернету та телебачення. Молодці хлопці дуже добре попрацювали. І якщо кожен буде вести боротьбу на своєму рівні, перемога буде ще ближчою. Слава Україні, слава нашим захисникам і всім тим, хто бореться за нашу країну. Північно-Атлантичний альянс у лютому проведе масштабні військові навчання за участю 90 тисяч військових, відпрацьовуватиметься сценарій нападу Росії на території країн-членів альянсу. Агентство Reuters повідомляє, що маневри стануть найбільшими з часів закінчення Холодної війни. Навчання, які розпочнуться в лютому, матимуть назву «Непохитний захисник». Зокрема, будуть відпрацьовуватися питання оповіщення і розгортання національних і багатонаціональних сухопутних сил. Планується провести під час навчань щонайменше 500 повітряних бойових операцій. При цьому всередині лютого в Брюсселі також відбудеться засідання міністрів оборони країн НАТО. За інформацією західних ЗМІ, сценарій навчань передбачає напад Росії на територію країн-членів Альянсу, що призводить до оголошення так званої «справи Альянсу» відповідно до статті 5 договору про НАТО. Стаття 5 регулює зобов'язання надавати допомогу в Альянсі і стверджує, що збройний напад на одного або кількох союзників розглядається як напад на всіх. Тренування військ Західного оборонного альянсу триватимуть кілька місяців у Німеччині, Польщі та країнах Балтії, зокрема на кордоні з Калінінградською областю Росії, та завершаться у травні. Найбільші на сьогодні навчання НАТО з часів закінчення Холодної війни були організовані у 2018 році з акцентом на Норвегію. У 2018-му було задіяно близько 51 тисячі солдатів НАТО. Останні ж маневри Західного оборонного альянсу, які були масштабнішими за заплановані навчання, відбулися ще до розпаду Радянського Союзу в 1991 році. Тоді серед іншого була серія маневрів повернення сил до Німеччини. У 1978 році, наприклад, було задіяно близько 125 тисяч солдатів НАТО. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та залишати свої подобайки під нашим відео. Вітаю, щось дивне колиться навкруги, якщо чесно, трошки смердить. Ми так кричали, що в Україні є свобода слова, що її вирішили в нас забрати. Ми вже розповідали про тиск на журналістів Біосенко і вважаємо це справжнім дном. Зеленський теж відреагував, заявивши, що будь-який тиск на журналістів неприпустимий. І СБУ має знайти винуватців. І тут розпочинається найцікавіше, бо за заявами журналістів-розслідувачів, за ними стежили саме ці органи. Та вийти на самих себе – це буде справжній крінж. Тож, спостерігаємо. А до вашої уваги нові деталі у цій справі. Отже, тільки уявіть, за новорічним корпоративом журналістів спостерігали щонайменше 30 людей. За день до того приїжджав чоловік, якого дуже цікавив сам ресторан. Проте не меню, а де стоїть ялинка, колонки та обігрівачі. Він забронював на 26 грудня, за день до заїзду команди «Бігус.Інфо», ті ж самі номери, що і журналісти. Ну і саун, звичайно. 26 грудня адміністрація закладу спостерігає найдивніший корпоратив офісних співробітників просто ever. Офісними співробітниками себе називають оці гості. Значить, компанія похмурих хмарів
на 30 людей, сидить в ресторані. Замовкає кожен раз, коли заходить офіціант. Я чому так впевнено кажу тепер про ці камери? Бо мої нині згадали, що бачили в кімнатах девайси, такі коробочки, схожі на пожежну сигналізацію. А позавчора, коли ми пройшлись по номерах, все, їх там вже не виявилось. Бо після того, як команда відсвяткувала за дивним збігом обставин, наступного дня хтось знову забронював ці ж номери. Нічого дивного, скажете ви. Новий рік на носі був, так, але приїхало всього кілька людей, які взяли ключі від усіх номерів. Бігус робить абсолютно адекватний висновок, щоб забрати камери. Далі, що цікаво. Ресурс «Народна правда», на якому з 16 січня розмістили відео з прихованою зйомкою і прослушкою команди, видали зі свого сайту новину, і відео більше недоступне на каналі. Яка прикрість, але точно не несподіванка. Видалення матеріалів сталося після повідомлення, що поліція розпочала розслідування у справі. Нагадаємо, 16 січня «Народна правда» поширила відео з телефонними розмовами та матеріалами прихованих камер. Наступного дня після оприлюднення в СБУ повідомили, що відкрили впровадження через можливе незаконне використання спеціальних технічних засобів. Вже ввечері після реєстрації справи представники СБУ приїхали до ресторанного комплексу і вилучили усі камери спостереження, які були у закладі. На цьому відео, ймовірно, зафіксовані ті, хто встановлював засоби незаконного спостереження за редакцією. Згодом кримінальне впровадження вже за заявою Білосінько відкрили і в Нацполіції. Команді ознайомитися з плівками дозволу не дали. Звертайтеся офіційно до СБУ. Ну а там можна вже включити Вангу і спрогнозувати, що скажуть, поки триває слідство, ніякого ознайомлення. Трохи міркувань у голос. Журналісти говорять, що останнім часом забагато атак на медійників, які викривають корупцію при владі. То до Ніколова прийшли, вишибали, то Бігуса у вживанні наркотиків хотіли звинуватити. І дивіться, як цікаво, телефони журналістів прослуховувалися понад рік, оскільки розмови, включені у відео, датуються аж 2022 роком. Так запевняє ДНС. А відео було опубліковане через день після того, як Бігус.Інфо опублікував розслідування звітів, підготовлених державною компанією, яка аналізувала критичність ці ЗМІ щодо президента України та Офісу президента. А потім СБУ повідомили, що прозора та безперешкодна робота незалежних та професійних ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Я переконана, що винні будуть знайдені, чи спочатку вигадані, а потім знайдені і покарані. Також абсолютно допускаю, що уся ця справа може бути сфабрикована спеціально проти Зеленського, аби вжалити дужче. Цим хай займається команда Бігуса. Чому вони стали приводом для скандалу і хто від цього лише виграє? Я б хотіла лише сказати, давайте кожен буде займатися своєю справою. Журналісти викривають корупціонерів, бо вони є. Кричать голос про це, бо це їх первісне завдання – говорити правду про. А якщо ви, чиновники, хочете, аби таких розслідувань було менше, то не треба організовувати спецоперації, залучати величезну купу людей у слідкуванні за журналістами. Не треба закривати рота медійникам. Просто до своїх кишень не беріть чужого. Горіла, палала нафтобаза в Брянській області. У місті Клінце невідомий дрон атакував нафтобазу. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз у своєму телеграмі у повітряній атаці звинуватив Україну. За його словами, безпілотний літальний апарат нібито був приглушений РЕБ. А під час знищення нібито відбулося скидання боєприпасу на території Клинцівської нафтобази. Це було настільки успішне знищення, що він влетів у стратегічний об'єкт. Жителі міста нажахані. Воно вже все, там люд. Воно вже, якщо згоріть, так воно згоріть. Нам уже нам піздец. Ти в курсі? Ні, Віка, ні. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Втім, пожежа резервуарів триває вже кілька годин. Місцеві служби намагаються загасити її, але поки їм не вдається.
Також сьогодні вночі ГУР здійснило успішний наліт безпілотниками і на Тамбовський пороховий завод. Підприємство є одним із найбільших російських виробників порохів для всіх видів зброї і артилерійських систем армії РФ. Аналітики Білд стверджують, що такі атаки можуть налаштувати росіян проти Путіна, особливо якщо дрони долітатимуть до Москви та Санкт-Петербургу. Зокрема, на тижні дрони «Камікадзе» вперше атакували рідне місто російського неофюрера Санкт-Петербург. Два безпілотника збили над Балтійським морем, а один таки влетів у нафтовий комплекс поруч із аеропортом Вилково, через що литовище було зачинено на кілька годин. А як вважаєте ви, чи можуть повітряні атаки у тил Росії спричинити бунт між громадянами країни? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».